Які рейтинги Суспільного зараз? Чим ви можете похвалитися? Ми підскочили. Я б не казав навіть на всіх. Зараз всі починають сміятися. Ну звісно, закодувалися. Не аж близько ні. Кодування не змінило взагалі картинку зміни і переходу людей, поки взагалі не показово, тому що воно десь за рік люди вже по платформах точно пересядуть і точно буде зрозуміло, як змінилася картина. За ці перші місяці навіть і близько нічого ніхто не змінив. Йдеться про те, що ми підняли абсолютно телевізійними речами. Мається на увазі, тут прибрали рекламу, тут поставили інші серіали. В нас пішов хороший дуже фахівець Григорій Тичина з ТРК Україна, до речі. І він зробив безшовний ефір на ранці. Це одразу спрацювало. Перекинулись на день. І тепер розраховуємо на Суспільну студію, яка змінить не просто студія нова, а змінить концепт мовлення. І почали закупати у мейджорів на Заході хороші серіали і хороші фільми з довгими правами. Ви знаєте, це важливо дуже. На декілька років. І тут бац! Ну, сталося те, що сталося. Ми на студію... Арештували рахунки Суспільного, так? А так у нас був, і в нас тепер, якщо нова влада говорить, окей, ми не будемо вам диктувати нічого, але маєте показати результат, а ми тоді на відповідь, а який саме ви очікуєте результат, бо ви нам нічого не можете диктувати. Вони кажуть, так, хоча б KPI. А KPI це стосується, як ви гроші витрачаєте, які результати є. Хорошо, сказали ми. І, наприклад, позначили тут. Ми самі собі позначаємо. От тут зараз у нас приблизно 0,7 на торік було. 0,7 це шер. От до кінця року буде 1,25. Ви знаєте, ми зараз вискочили на average в самому січень тільки, і ми вже на 1,2 вискочили. Так далі піде. Ми тут більше зробимо. Тобто воно піднімається потроху. Я розумію, що Суспільному потрібно не 3 роки, а десяток для того, щоб стати тим Суспільним, який в свій час стало BBC там, для Британії. Це довгі роки. Але я дуже радію, аби це не поламали все цілком. Бо зараз компанія виглядає абсолютно інакше, ніж було 5 років тому.